Центр надання адміністративних послуг у Тернополі відкрили на вулиці Острозького, 6, в колишньому приміщенні профілактичного відділу першої поліклініки. Увесь спектр адмінпослуг тут надають в режимі єдиного офісу. Над створенням такого центру працювали більше року, окрім українського, беручи до уваги досвід Грузії та Польщі. Практично усі роботи провели за гроші міського бюджету. Втілити проект допомогла Асоціація міських громадських організацій «Фонд розвитку міста Тернополя імені Володимира Лучаковського». Міжнародний фонд «Відродження» профінансував купівлю комп'ютерної техніки. Нововідкритий центр працює в режимі єдиного офісу, де можна отримати усі види адмінпослуг. Для зручності тут працює сучасна електронна система управління чергою. Є доступ до інформації з різних джерел, інформаційні термінали, веб-сайти, друковані матеріали. Тож відразу на місці будь-хто може ознайомитися з усією необхідною інформацією по отриманні тієї чи іншої конкретної послуги. Серед плюсів також називають розташування у центрі міста, поруч із зупинкою громадського транспорту. Для власників автівок міськрада виділила стоянку неподалік. Робочі місця видно звідусіль через скляні стіни, аби унеможливити корупційні моменти. І головний плюс, каже міський голова, всі послуги можна отримати в одному місці. Людина, яка хоче отримати будь-яку послугу або будь-який дозвіл чи документ, приходить сюди, подає документи до адміністратора, адміністратор приймає документи, вносить зразу, переводить їх в електронний режим, вносить їх в електронну базу даних, система автоматично визначає виконавці дату виконання, до якої потрібно забезпечити виконання даного документу, і мешканець, який прийшов сюди, подав документ, він отримує інформацію, якого числа він може прийти забрати готову документацію. Таким чином відпадає потреба ходити по чиновниках, таким чином знімається будь-які питання, вимагання якихось там додаткових документів, всього іншого. До кінця року подібні центри планують облаштувати в усіх районах Тернопільщини. Подібні дозвільні центри мають бути в кожному регіоні, в кожному районі. Тому сьогодні тут сюди ми запросили керівників з районів, які займаються цими питаннями в районах, щоб ви побачили, що має бути, як воно має бути, як воно має бути організовуватися і так далі. Звичайно, я хотів би сьогодні подякувати меру. Це ще один крок в Європу, можна так сказати. За загальними контурами це приміщення, такі сучасна техніка, яку ми тут бачимо, монітори, говорить про те, що дійсно стандарт європейський. Єдине, хочу привітати і від імені області побажати, щоб не тільки ззовні, але ще й змістово дійсно нагадувало нам Європу по якості надання послуг. Згідно діючого законодавства, передбачено, що з наступного року всі документи дозвільного характеру, навіть такі, як вплоть до видачі прав державної інспекції, всі інші документи мають видаватися лише в такому дозвільному центрі. Тому ми сподіваємося на добру плідну співпрацю з всіма іншими державними контролюючими органами. Ну, а всіх тернополян запрошуємо сюди, в цей новий центр.